Слова вдячності, напевно ж, це, ну, саме менше, що я можу для вас зробити і сказати. Одне з гасел моєї бригади, завжди було: ми нічого не просимо, але ми нічого не відмовляємося. Те, що робите ви, я б навіть не сказав, ви не просто благодійники, ви не усвідомлюєте того, що ви становитесь невід'ємною частиною моєї військової родини. Слава Україні! Отже, розпочинаємо приступити. 450 доларів раз. Учасники 928, 1100 доларів. 1300 доларів. Три продано учасниці під номер 138. Перший лот нашого цілу. За скульптуру учасниці під номер 131, 2900 доларів. Три продано. Далі. Карта розфарбовувалася вручну, виточено оформлені титульні лісники листки, сторінки і вкладники. Енциклопедія стала новим стандартом картографії на більш ніж 100 років. Задоволювався методологію, прошу розв'язати. Учасниця під номером 132. З вами разом вдалося зібрати сьогодні 2 200 000 гривень для 103-ї бригади Сил територіальної оборони області.